Більше про ситуацію в Миколаєві поговоримо з Артемом Чорноморовим, народним депутатом України. Пане Артеме, вітаю вас. Вітаю вас. Пане Артеме, РФ планують захопити Миколаїв за півроку, але наразі це неможливо. Таку думку висловив голова обласної військової адміністрації Віталій Кім. Ну а поки ж ми бачимо масовані обстріли. Яка мета таких дій окупанта? Чи це просто терор і залякування? На мою особисту думку, я вважаю, що РФ діє як справжній терорист і терористичними методами. Дуже сильно психологічний тиск із-за таких обстрілів на мешканців, які, в принципі, розуміють, що вже дуже мало місць на території Миколаєва, де вони можуть залишатися в безпеці. Тому моє особисте переконання, що це дуже сильний моральний тиск і виключно терористичні методи для залякування. Ну, обстріли, наскільки відомо, Миколаєва зараз щоденні. Ворог б'є по житлових будинках, промислових підприємствах. Чи відомо вам, які зараз обсяги руйнувань, яку інфраструктуру треба відновлювати вже тепер? І що може стати на заваді підготовки до опалювального сезону в місті, в області? Так, як ви вже знаєте, це вже говориться на слуху вже дуже багато тижнів, що обстріли ведуться з переоблаштованих С-300 ракетами. Пошкодження є не тільки в Корабельному районі, в принципі, по всьому Миколаєву. За моєю інформацією, це більше 6 тисяч житлових будинків, це 300 з невеликим, це учбових закладів. Також останнім часом дуже масивні атаки відбуваються по медичним закладам. Як ви знаєте, було зруйновано травмпункт, це був буквально тиждень тому. І, в принципі, кожного дня виявляються удари по інфраструктурним об'єктам, як і припортової інфраструктури, так і та, що знаходиться за межами міста і в місті. Що стосується опалювального сезону, то, як говорить місцева влада, опалювальний сезон вони будуть розмірковувати щодо її відновлення або підготовки, я б навіть сказав, у вересні або в жовтні місяці. Ну, на мою особисту думку, я вважаю, що завжди традиційно в Україні опалювальний сезон готується за півроку, а наразі те, що ми знаємо, 30% всіх будинків Миколаєва знаходяться зараз в пошкодженому стані, я маю на увазі вікна, і тому дуже б не хотілося опалювати саме вулицю. Тому важко зрозуміти, яка кількість, в принципі, пошкоджених будинків, але на сьогодні є місцева влада заявляє, що приблизно пошкоджено 750 мільйонів гривень. Але, як ми знаємо, дуже багато мешканців Миколаєва від'їхали, і ця цифра, я думаю, вона може вирости, якщо ми проведемо якийсь більш правильний хоча б візуальний аудит. Також хотілося б зазначити, що є 590 постанова Кабміну, яка хоч і зі змінами, я сам особисто подавав звернення до її зміни щодо виключення або розширення навіть можливостей витрачати кошти на опалювання. Тому що опалювальний сезон і підготовка до нього, всі ремонтні роботи – це видатки капітального все ж таки будівництва. Тому, але і те роз'яснення, яке дав Кабінет міністрів, він трошки, я би сказав, не розширений, і у нас виникає колізія. Чи все ж таки є дозволи з казначейства випуск коштів для того, щоб проводити, так би мовити, в розрізі капітального будівництва підготовку до опалювального сезону? Дякую. Дякую вам, але маю ще запитання. Справа в тім, що до опалювального сезону так залишається ще певний час, хоча й небагато, але вже найближчим на цьому тижні, здається, синоптики прогнозують спекотну погоду на півдні нашої країни. А відтак в мене питання, чи є зараз проблема з водопостачанням у місті, чи достатньо питної води, чи достатньо води технічної? Ну, водопостачання – це, я б сказав, наша одна з самих великих трагедій, тому що обстріли ще 100 днів тому пошкоджили основний водогін. І наразі питної води, такої, як звикли сприймати люди, її досі нема. Є тільки допомога бізнесу, допомога наших волонтерів, які роздають воду. Та технічна вода, яка зараз є по трубопроводу, то вона навіть не придатна для того, щоб поливати квіти. Тобто квіти від неї в'януть.
І наразі в мене є також себе особисте запитання як до місцевої влади, так до очільника обласної державної воєнної адміністрації пана Кіма. Все ж таки були виділені кошти від пана Чернишова, 56 мільйонів гривень. Може, ці кошти не також повноцінно достатні, але все ж таки хотілося б дізнатися, які роботи проводяться. Тому що ті свердловини, на які зараз поставила місцева влада ставки, вони все ж таки себе не оправдують. І у людей досі, якби, тої питної води, яку зазвичай вони прийняли вшивати, нема. Але кошти досі люди проплачують в комунальних платіжках, як за питну воду. Угу. Тобто, головне, що ми почули зараз, найголовніше в цьому питанні, Миколаїв потребує питної води, Миколаїв, ці люди... Так, він потребує вже більше 100 днів. Я маю на увазі і на даний момент теж. Так, а скажіть, будь ласка, чи... Ми знаємо, що через обстріли росіян постраждали десятки цивільних. Чи є змога усіх отримувати медичну допомогу? Яке зараз завантаження лікарень і лікарів? Ну, дивіться, ситуація наступна. Певна частина мешканців покинула місто. Навантаження є, воно не таке вже критичне, як можна собі уявити. Дійсно, є проблема з тим, що був пошкоджений, як я вже нагадував, травмпункт, і основний наш, який, так би мовити, витримував все це навантаження медичного напрямку. Але наразі медики героїчно справляються з постраждалими різних ступенів пошкоджень, так би, травм. І я лише б хотів би зазначити, що вже, мабуть, давно прийшов час створити в таких прифронтових містах певні тренінги по наданню першої медичної допомоги, саме від снарядів осколочного типу, тому що, як ви знаєте, нещодавно і на зупинках, і біля церков були удари касетними снарядами. Тому зазвичай першу невідкладну допомогу саме люди, які знаходяться поруч, надають, а вже потім приїжджає швидка. Ну, в принципі, контрольована ситуація, і наші медики, дякуючи Господу, справляються зі всім. Абсолютно підтримую вашу тезу про необхідність курсів першої медичної допомоги. А скажіть, будь ласка, ви згадали те, що люди виїжджають, а чи є у вас зараз цифра, ну, принаймні, може, приблизна, який відсоток населення виїхав з міста? Приблизно 30%. Приблизно третина. А чи мають змогу зараз виїхати люди із особливими потребами? Чи організовано такого роду логістику? Дивіться, з перших днів війни Миколаїв по різному ступеню був, як ви знаєте, під воєнним тиском, але у людей все ж таки є добровільна евакуація, тобто примусової нема, і люди... Людям різних соціальних верств допомагає як і бізнес, так і волонтери. В принципі, якщо є певна потреба, то люди пишуть на Фейсбук громадських організацій або народних депутатів, які знаходяться в місті, і дуже багато допомагали, і зараз допомагають автобусами виїжджати. Тобто такої конче необхідності або проблематики в цьому нема, навіть людям з обмеженим рухом або обмеженими соціальними потребами. Пане Артеме, я дуже вам дякую за розмову, за ваш час і за вашу роботу. Це був Артем Чорноморов, народний депутат. Він включається з Миколаєва. Дякую вам. Дякую. Дякую вам.